Это «Укр Лайф». Мы продолжаем прямые эфиры. И гость нашей студии Богдан Еременко, глава правления Майдана за кордоном справа. Богдан, здравствуйте. Добрый день. Давайте начнем, вот хоть она уже немного устаревшая, но трохи посплетничать уж, сам Бог велит. Вот взял Виктор Пинчук, простой украинский рядовой олигарх, не член правительства, не член администрации президента, даже не политик. И вот опубликовал Wall Street Journal свою статью о том, как установить нам мир вообще на Донбассе, и так, ну, я иронично говорю, во всем мире, ну, поступаясь там отдельными украинскими интересами. И все бы как бы ничего, ну, сказал и сказал. Но это же вызвало большой резонанс в Украине. Причем несколько достаточно авторитетных, ну, скажем, администрация президента сделала официальное заявление. Вдруг на это мнение. Не просто офіційну заяву, а в тій же газеті опублікували відповідь фактично, так, тобто свою думку. Скажите, что это такое? Почему это много шума из ничего? Или я что-то неправильно понимаю ситуацию? Я тільки не знаю, про що ми будемо пліткувати, тому що воно все на поверхні, все, так би мовити, транспарентно. Ну, можливо, за винятком дуже важливої теми мотивів дій Віктора Пінчука. Тому що у нас все прийнято спрощувати, зразу все зводять там до торгівлі труб. Ну, зрозуміло, він власник великих підприємств в Україні і зацікавлений в торгівлі з Російською Федерацією, але я, скажімо, не знаю, так, становище зараз його компанії, чи настільки це важливий для нього ринок, але абсолютно точно знаю, ну, спостерігаючи за його діяльністю як організатора великих міжнародних форумів, ЄС, або той же ланч український в рамках Давоса, Віктор Пінчук має хороші, можливо, серед української політичної еліти, чи ділової еліти, чи, ну, бомонду українського, має, мабуть, найширші, найцікавіші контакти на Заході. І цілком можливо, про це багато хто говорять, що стаття була продиктована не скільки якимись меркантильними інтересами самого Віктора Пінчука, скільки, можливо, або проханнями от з боку того, що стане новим істеблішментом США, але заявляє, що воно не істеблішмент, тобто з тих нових, скажімо, оточення нового Дональда Трампа чи самого Дональда Трампа. Можливо, когось, оскільки пропозиції Віктора Пінчука, насправді нічого нового ми не почули, жодної нової пропозиції. Вони з 2014 року дуже активно багатьма в Україні обговорюються. А приблизно в цьому ж дусі Кісінджер виступає, його позиція змінюється впродовж 3 років тільки у тому, надавати Україні чи не надавати озброєння. Тобто він починав з того, що ні, а тепер, мов би, можна. Але, значить, все інше, треба Україні відмовлятися, там, заплатити, щоб вона забула і так далі. Тобто все це було. От нічого нового Віктор Пінчук не сказав. Але, ну, складається таке враження, що оце апробація через Віктора Пінчука, от новим оточенням Трампа, ідей, що вони, на що вони можуть розраховувати, коли мова заходить про стосунки з Росією і про українське досьє. Тому що хочеш не хочеш, так сталося. Українське досьє їм треба буде взяти у адміністрації Барака Обами. Нікуди від цього не дінешся. Тобто ця тема уже є на порядку денного російсько-американських відносин. Ігнорувати її неможливо, тому що вона опирається в тему нормалізації, так як це звучить у Дональда Трампа. Нормалізація, очевидно, з російської точки зору, це скасування санкцій, а санкції введені через Україну. Ну, ми розуміємо цей логічний ланцюжок. І ось, ну, здається, що це була така от своєрідна проба, чи на прохання, чи Віктор Пінчук намагається, от, знаєте, цю кільватерну струю від нового цього корабля адміністрації президента США відчути, вловити, стати в неї і рухатись в цій кільватерній струї. Але, ну, схоже на те, що тут можуть бути і такі мотиви. Тобто пробний шар. Нічого надзвичайного, ще раз кажу, з моєї точки зору не сталося. Я абсолютно не поділяю такої критики дуже екстремальної, дуже негативної і на щодо Віктора Пінчука, і, зокрема, щодо мого колеги Василя Філіпчука, який спробував висловитись, не повторюючи, скажімо, буквально Віктора Пінчука, але теж пропонуючи якісь, скажімо, поступки, яким чином Україна могла би чим пожертвувати для того, щоб отримати щось від Росії. Нічого страшного, тобто це при всій вазі і політичній, і економічній Віктора Пінчука, це всього лише приватна думка. Ну, приватна думка людини, яку, можливо, там більше можливості висловитись, ніж у інших громадян України, тим не менше. Тобто це не думка уряду, це не думка діючого політика. Ось якби у владі хтось таке пропонував, от щось, давайте пожертвуємо, закликав би щось віддати, це було б
причиною, як для мене, ну, для дуже серйозних дій з боку громадськості. Зараз, мені здається, ну, реакція трошки загострена і не зовсім справедлива. Насправді, якщо, скажімо, це ціна того, що от українська еліта у вигляді Віктора Пінчука отримує доступ до адміністрації прямий Дональда Трампа, нехай буде. Які проблеми? От ми знаємо, які ідеї там є, ми знаємо, хто ця людина, знаємо його інтереси, тобто ми будемо розуміти, це абсолютно не зашкодить Україні мати і через Віктора Пінчука якийсь доступ до людей, які навколо Дональда Трампа формують його зовнішню політику. Можна говорити далі по суті. По суті, тому, от що стосується, що можна було попліткувати оці там мої домисли, чому, як, я знову ж таки не бачу нічого, тобто можна зрозуміти, що за цим є історія, очевидно, вона є. От, але ну, я не бачу в цьому жодної трагедії. І більше того, це дуже корисно. От, якраз якби цієї статті не було, її б треба було б вигадати. Тому що вона ну, показала реакцію. От, реакція показала, що український політичний організм дуже здоровий. От ці лейкоцити у вигляді великої кількості моїх колег із там, аналітичних центрів, громадських організацій, моментально ось накинулись на цю бактерію, яку була введена в наш організм. Вона дійсно бактерія, тому що ці шкідливі, як на мене, пропозиції про поступки тоді, коли з нами взагалі ніхто не торгується. Тобто тут треба про це говорити окремо. Але тим не менше реакція показала, що ну, ні, немає шансів. Тобто з Україною домовитись ось в такому ключі не вдасться нікому, тому що навіть якщо хтось в бомонді серед еліти і живе ось з такими сподіваннями, що можна помиритися з Росією, повернутися до відносин, як було колись, так не думають люди. І так не думає найбільш активне політичне середовище в Україні. Тому прекрасно. Тобто це, знаєте, як філософське, якщо так до засад християнства кажуть, там, чи звідки береться зло. От, ну, кажуть, що Господь спеціально його трошки попускає на, значить, в наше людське товариство з тим, щоб ми з ним весь час боролися і ставали тільки сильнішими. Реакція була, мені здається, дуже здорова в суспільстві. Крім цієї критики такої різкої, було маса хороших аналітичних висловлювань, позицій, чому це не може спрацювати, як зробити краще. Ну, а це найслабіше місце зараз в Україні. А що ж робити? І, власне кажучи, основна причина, чому з'явилася ця стаття, а тому, що пропозицій України немає. Цих пропозицій немає від тих, хто повинні були б їх висловити. Ну, прекрасно, що Костянтин Єлісєєв відреагував, там опублікувавши через тиждень після Віктора Пінчука в тій же самій газеті, відповідь, так, сказав, що ми не хочемо, для нас неприйнятно те. Тобто неприйнятні поступки там щодо Донбасу, щодо Криму. Це він говорив ще не з Віктором Пінчуком, це говорив він знову адміністрації ну, Трампа, очевидно, і Віктор Пінчук до широкої аудиторії адресував, ну, до тієї ж аудиторії, до якої звернувся Пінчук, очевидно, звернулася адміністрація президента, вважайте, президент України, і сказала, що ні. Ну, скажімо так, добре, що це зроблено, але проблема ж у тому, що це американське середовище політично зараз збуджене, воно бурлить. Дехто бурлить, тому що очікує, що зараз Трамп почне щось робити, і він вільється і буде щось допомагати разом з ним працювати. Дехто дуже-дуже незадоволений, боїться цього, таких, можливо, навіть більше. От, і все це бурлить, все це там, значить, щось відбувається. І американцям через те було б цікаво знати, ну, не те, що українці не хочуть, не можуть і не будуть. От, а стаття Єлісєєва і реакція України дуже багато в чому от якраз полягає в тому, щоб висловитися «фе». От цього ми не будемо, цього ми не хочемо, це не можна. А питання ж в іншому, а що ви будете? От, ну, можливо, ви чогось не хочете, не можете, але щось же ви будете робити, так що? От в чому позиція України? Як ви бачите подальший розвиток відносин з Росією? Так? І відповіді на це питання немає. Її не дає той, хто повинен дати відповідь. Той, хто дав пропозицію щодо свого мирного плану, потім якимось чином переглянув їх там в ході підписання різних мінських, так, тобто переформулював. А мінський процес абсолютно чітко в тупіку. Ну, він в тупіку вже понад рік, але ну, от зараз нарешті значить, всі політики визнали навколо, що далі рухатись немає сенсу. Глави держав махнули рукою, сказали, от міністри закордонних справ хай придумають значить, цей, дорожню карту якусь чергову, як його виконувати, бо ми не знаємо. Ну, але це нонсенс, тобто якщо не знають
політичні лідери, що робить, то, звичайно, їх підлеглі нічого не придумають. Ну, що і отримало своє розвиття, ніякої дружби карти тобто, там якісь, так, тобто, ну, так. Так, принаймні, в середовищі МЗС запевняють, що процес ще живий, тобто, якісь консультації йдуть, але, принаймні, так, як це було сформульовано на жовтневій зустрічі глав в нормандському форматі, глав держав, про те, що до кінця листопада має бути ця дорожня карта, ні, звичайно, нічого не відбулось. І більше того, Україна займає до певної міри, там до певної міри, відверто скажемо, пасивну позицію. Тобто ми очікуємо результатів виборів, зміни позицій Вашингтона, Парижа, Берліна, можливо, Москви там в результаті чогось. Але ну не підштовхуємо ситуацію в ту сторону, яку би нам було вигідно. Більше того, ми навіть не натякаємо, що би ми хотіли на кінці кінців, тому що ну це прекрасно там гасло відновлення територіальної цілісності України. Але що, якщо в нинішніх обставинах Росія не збирається говорити про Крим, якщо вона тільки заявляє, що вона дотримується територіальної цілісності і готова піти з Донбасу, але не йде, навпаки, укріплює там всі ці квазідержавні утворення. От що? І відповіді немає. Тому оцей вакуум неодмінно буде заповнюватись кимось. Тим більше, що в Америці от найближчі кілька тижнів після того, як відбудеться інаугурація, ну, цей процес буде інституалізований. Тобто це вже почне роботу величезний державний апарат на наповнення змістом оцих, ну, скажімо прямо, пустих, але обіцянок Трампа, але вони прозвучали. І з ними щось треба буде робити. І зараз величезний, найбільший, найскладніший бюрократичний апарат планети от почне творити от пропозиції. До нього долучаться абсолютно недурні люди, як Кісінджер і інші. От, і вони почнуть продукувати якісь ідеї. До цього ми теж дозволяли собі, але в менших, скажімо, там, в менших масштабах, там, Штайнмаєру могли там віддати на відкуп якісь пропозиції, там, як реалізувати там все після виборів, да, там якась формула Штайнмаєра, ще чиясь формула. От, тобто ми дозволяли це і раніше, от, щоб ці формули за нас придумали, що з нашою територією має відбуватися, яким чином. А тепер, ну, ми фактично, ну, так виглядає, що президент Порошенко і український уряд сприймають ситуацію в світі такі, як починається якийсь великий торг, давайте почекаємо, про що вони домовляться. Ну, це от, позиція програшна. Звичайно, якщо ми не будемо намагатися впливати на ситуацію, змінювати її динаміку у вигідну нам сторону, звичайно, все буде розіграно без нас, проти нас. Оскільки ну, ні в кого, крім українців, в Україні інтересів немає. Ну, вот прежде чем перейти вот к той важной теме и направлению, о котором мы стали говорить, что делать, все-таки хотелось немножко вот обратить внимание на вот этот тезис о нейтралитете. Вот мне сейчас так на сгадку, да, спадая, ряд украинских дипломатов, очень известных, я думаю, что вы их тоже так сразу навскидку назовете, которые еще во времена нашей активной европейской интеграции пропагандировали тогда вот непопулярную идею нейтралитета Украины. Ну, Александр Чалый. Конечно, был да, вот я его. Последовник. До речі, йому належить. Так само з 2014 року він дуже активно закликає до якихось там односторонніх поступок з метою там нормалізації відносин з Росією. Ну, але ну, це такий, скажімо, один з тих, кого ми не можемо запідозрити у чомусь, оскільки людина принципово, коли навіть це було проти лінії партії, от, пояснював, чому це потрібно і як це потрібно робити. Але ну, це ідея нейтралітету, це ідея Кожари, з якою, тобто він намагався як ідеолог зовнішньополітичній. Ну, Кожара, він більше, скажімо, там, ну, да, це часть партії регіонів, регіонів. Тобто, так, да, тобто да. Це їхні підходи, от, але це вже зовсім інший, скажімо, етап розвитку ідеї нейтралітету України, не як концепції вирішення безпекових питань, а як концепції згортання євроінтеграції і початку інтеграції в Російську Федерацію. Тобто зрозуміло, що для партії регіонів тема нейтралітету, позаблоковості, вони її так сформулювали в найбільш дурний спосіб, який тільки можна теоретично вигадати, тому що ну, це ні про що, це порожнє слово позаблоковість. Але так вони прописали це в законах. Це, звичайно, було ніщо інше, тому що ну, ми розуміємо, що крім дурного слова були конкретні дії. Так от конкретні дії після затвердження в законах от, нового формату зовнішньої політики партії регіонів полягали у тому, щоб виковирювати скрізь згадки про євроатлантичну інтеграцію, про НАТО і так далі, і так далі, і так далі. Тому зрозуміло, тобто, що це малося на увазі дещо інше. Не вирішення питань безпеки України, не глобальний погляд, а конкретний прагматичний підхід до вирішення одного питання. Як підпорядкувати Україну Російській Федерації? Ну, от якщо повернути в більш глобальну, да, дискусію о безпечності, угу. Вот, векторі для України,
Вот на самом деле вы как опытный человек, как дипломат, вот вы когда встречаетесь с экспертами, как вы понимаете, вот в этом году, через 5 лет, кто откроет над нами этот безопасностный зонтик, да? Вот извините за, может быть, такое вульгарное сравнение. Но ведь это важный вопрос, потому что мы можем бесконечно там ждать, кто как на что отреагирует. Ну что, мы сейчас активно интегрируемся там в НАТО? Ну что-то не слышно этого, может, вы знаете более детально. Что у нас с интеграцией в Европейский Союз? Мы за последние дни и месяцы много тоже чего узнали. Вот сама ситуация в мире, она не выталкивает, не кажется вам, что она выталкивает нас на обочину какого-то нейтралитета в этой политике безопасности? Причем это, к сожалению, от нас не зависит уже. Или это обманчивое у меня впечатление, такое, знаете, поверхностное? Ні, ну, навіть якщо ми не станемо членами НАТО і ЄС, це зовсім не означає, що ми зможемо дотримуватись статусу нейтралітету і що нас не будуть чіпати. Та ж сама Російська Федерація. Агресія, війна Росії проти України почалась тоді, коли ніяких змін в законодавстві України і визначення завдання там вступу в НАТО не було. Його немає сьогодні в законодавстві України. Тим не менше, це не є перешкодою для росіян заявляти про те, що вони захищають російськомовних українців від злобного НАТО на території України, вбиваючи цих же українців і заодно і інших якихось, які говорять не тією мовою. Питання відповіді, це кардинальне питання зовнішньої політики України, безпека. Відповіді простої на це питання сьогодні немає, його не видно. І розв'язку найближчі років 5 ми абсолютно точно не матимемо цієї дилеми чи цього завдання. Ну, тим не менше, є така загальна логіка, можна пояснити, от які найбільші проблеми пов'язані з цим питанням, і як приблизно куди можна рухатись. Не буде у нас такого комплексного моментального вирішення питання гарантій безпеки, як, наприклад, членство в НАТО. Це ідеальний варіант. Оце ідеальна формула. Вступили в НАТО, на нас починають діяти, на нас поширюються гарантії в рамках НАТО, 5 стаття. Отже, ядерна парасолька США покриває Україну, і відповідно ми маємо гарантії і навіть без ядерної зброї. Застосування звичайних озброєнь в разі проти України, агресія зовнішня, ми отримуємо допомогу. Ну, але очевидно, зараз і європейська інтеграція, інтеграція в НАТО, вона відбувається, не можна сказати, що процес зупинився, але вона відбувається дуже своєрідним чином, і там ми нібито інтегруємось, набуваємо відповідність стандартам цих організацій, повільно, невпевнено, непослідовно, але рухаємось в цьому напрямку без будь-яких гарантій або розмов, чим все це закінчиться. От це звичайно криза у відносинах, абсолютно чітка у нас з Європейським Союзом, меншою мірою з НАТО, оскільки ну кризи такої немає, бо ми не заявляємо про бажання вступити. Отже, значить, немає чому там де кризі розвиватися. Насправді тут треба, говорячи про іншу гарантію, може бути членство в Європейському Союзі. Звичайно, Європейський Союз не надає безпекових гарантій чисто або оборонних, але важко собі уявити, ну скажімо, зовнішню агресію проти будь-якого члена Європейського Союзу. Тобто це ну, фактично те саме, що й проти НАТО. Там спрацює механізм, скажімо, якийсь більш складний взаємних гарантій або взаємозв'язку між різними державами Європейського Союзу, НАТО і так далі. Тобто це теж може бути. Є інші, говорять експерти, говорять про інші формули, там, наприклад, асоціація плюс, тобто угода про асоціацію, плюс ще якийсь пакет чогось, якихось договорів, які ну принаймні покращать цю ситуацію, зменшать вірогідність зовнішнього тиску, агресії проти України. Дехто говорить про так звану Балто-Чорноморську дугу, ну або в польському варіанті прочитання це міжмор'я, от як нове об'єднання країн, яке гарантуватиме безпеку. Тут Андрія треба... Сумланд об этом, кстати, да? Ну, він як називає, принаймні, в мене була можливість і читати, і дискутувати з ним приватно це питання. Я так розумію, що він як оглядач і представник академічного світу, він не дозволяє собі давати пораду України, він говорить про різні моделі. От які можуть бути. Але тут треба подумати, просто Україні треба вирішити, про яку безпеку йдеться. Насправді, очевидно, Україна занадто велика і в занадто складній зараз ситуації економічній, політичній відносинах з Росією, з тим, щоб просто от в цьому вигляді, в якому ми є, хтось взяв нас під своє крило і щось гарантував. Тобто, очевидно, ці гарантії треба, чи ситуацію з безпекою розглядати принаймні в кількох площинах.
ядерні гарантії і наша, і, скажімо, гарантії, що стосуються звичайних озброєнь. Так от, що стосується звичайних озброєнь, очевидно, нам слід рухатись у тому напрямку, щоб стати самодостатніми. 250-240 тисяч збройні сили – це абсолютно достатньо для того, щоб стримувати загрозу з боку Російської Федерації. Так, у них втричі більші збройні сили, але вони не можуть бути повністю застосовані проти України, тобто досягати такої переваги необхідної для проведення якихось там, значить, кавалерійських маршів чи танкових маршів на Київ. Очевидно, ми можемо так вибудувати свою оборону з тим, щоб завжди бути готовими і спроможними відбити таку агресію, в тому числі розвиваючи ті типи озброєнь, які дозволять нам, треба думати, що із наших міжнародних зобов'язань нам не допомагає в цьому, але ті види озброєнь, скажімо, ракетних або інших, які би дозволяли нам в разі потреби наносити удар по території Російської Федерації. От, і наносити ті збитки, які би були несумісні з бажанням продовжувати агресію проти України. Тобто така загроза, вона стримуюча. І ось, очевидно, у цьому напрямку ми повинні розвиватися. Коли ми досягнемо цього рівня, ми станемо бажаними членами будь-якого оборонного альянсу. Тоді можна говорити про будь-що. Тому що, ну, наприклад, що таке міжмор'я в оборонному плані? Це набір держав, які або в слабшій ситуації, в гіршій ситуації, ніж ми в плані оборони, або, як Польща, наприклад, приблизно в такій самій ситуації. Так, ніяких ядерних держав тут не може бути в цій Балто-Чорноморській дузі, або, скажімо, три мор'я, як це вже тепер, до речі, ідея стала популярна в Центральній Східній Європі. Вже хорватська президент говорить про три мор'я, але вона говорить про це як про проєкт для європейських держав, для держав Європейського Союзу. Три моря – Адріатичне, Егейське, Балтійське. Чи Чорне, точніше, Адріатичне, значить, туди до Балтійського. Тобто тут немає ядерних держав. Насправді нам потрібна тільки одна гарантія – від застосування ядерної зброї проти нас. Очевидно, ні в якій перспективі ми ядерної зброї не матимемо. І нічого протиставити Російській Федерації в цьому плані не зможемо. Ось тому треба думати, звідки ми можемо взяти оці гарантії. Ці гарантії можуть бути отримані, тут знову ж таки не можу сказати, що до нас безальтернативна ситуація. Є НАТО, але є і можливості отримання двосторонніх гарантій, скажімо, від тих же Сполучених Штатів Америки. Такі гарантії мають, ну, близько 17 держав у світі від Сполучених Штатів Америки на двосторонньому рівні, які заключили різного роду договори. У нас, скажімо, в перші місяці президентства Порошенка була зроблена, ну, знову ж таки, така спроба кавалерійським наскоком отримати статус основного партнера поза НАТО. Це фактично і є гарантії безпекові. Двосторонні, о яких ви говорите. Так, так. І, ну, тобто ідея не спрацювала з огляду на позицію президента Обами. Але вона обговорювалась. Тобто сказати, що, ну, категорично ні, ну, ні зараз, але в якійсь перспективі, навіть дуже недалекій, середньостроковій, можна було про це говорити, якби Україна обрала правильний шлях внутрішнього розвитку, стала б відкритою, здійснила інші заходи, скажімо, від вибудови довіри між Сполученими Штатами і Україною. Тобто є різні формати. І тут ми повинні, ну, комбінувати. Ми повинні бути готові. Тобто нас ніколи не будуть сприймати так, як реципієнтів безпеки, скажімо, як мова йде з Естонією, Латвією, Литвою. Ми занадто велика держава і, швидше за все, тобто ми будемо цікаві і з нами будуть говорити про якісь гарантії тоді, коли ми зможемо надавати гарантії безпеки або надавати гарантії участі своїх збройних сил у захисті от тих же Литви, Латвії, Естонії, Польщі, Румунії, Молдови, Грузії. Тут треба дивитися далі, ширше на всю цю ситуацію. У нас потенційно, в принципі, є тут союзники і друзі в регіоні, з якими можна говорити. Просто ми поки що нічого не можемо запропонувати, а хочемо отримати все. Так не буде. Тобто в тому форматі, в якому ми зараз, ми гарантій безпеки не отримаємо. Тому ми повинні розвивати власні збройні сили як гарантію ненападу з боку Російської Федерації і як той ресурс, з яким ми можемо війти в якийсь оборонний союз, показати ось наш внесок. І насправді для американців, ну, мені доводилось навіть виступати останнім часом на міжнародних конференціях при великому, скажімо, збігу людей з Північної Америки, з Західної Європи. Багато експертів погоджуються, я такі провокативні тези закидаю, але, скажімо,
візьміть Україну в НАТО. Ви отримуєте 240 тисяч армію, яка вже воює з Росією, отже вона готова воювати. Вона, можливо, гірше оснащена, ніж ви, ніж Росія, вона, може, гірше навчена. Але вона вже, тобто ви ще не вмієте воювати, ви ще боїтесь, ви не хочете, а ми вже воюємо. Тобто ви отримуєте боєздатну армію, причому з точки зору моралі, з точки зору і готовності воювати. Причому з точки зору готовності воювати не тільки в Україні, але й в Естонії, в Латвії, в Литві. Так, українські добровольці туди підуть, питань немає ніяких, так як звідти йдуть, що в більшій кількості в разі потреби, ми це бачили там і в Чечні, ми це бачили і в Грузії. Тобто українські солдати підуть воювати, захищати від Росії і інші території, які ми вважаємо для нас дружніми братніми. І натомість ви приймаєте нас в НАТО, і все, що від вас потрібно, крім того, що ви і так даєте нам якусь допомогу оборонну, це гарантії ядерної безпеки, які швидше за все вам ніколи дотримуватися не доведеться. Тому що ядерна зброя – специфічна зброя. Це зброя, яка не застосовується. Її сила тільки, ну, і страх існує від її застосування тільки доти, поки вона не застосовується. Щойно вона буде застосована, вона втрачає будь-який сенс, оскільки відбувається удар у відповідь, і настає глобальний катаклізм якийсь. Далі ні війна, ні життя не продовжується. Далі починається виживання планети або великої кількості народів і держав. Ось тому і багато експертів з цим погоджують, що насправді для Заходу, ну, це тема для розмови. Да ладно, неужели западні експерти з цим соглашаються? Абсолютно. Дуже величезна кількість їх от готові сприймати, говорять, ну, про це абсолютно, тобто Україна повинна про це говорити, але, ну, про це мало говорити, це добре, коли говорить, значить, експерт якийсь з України, але, ну, це повинна бути постановка питання уряду, і, звичайно, такі заяви, такі пропозиції, такі комбінації повинні підкріплюватися щоденною роботою. От світ повинен бачити, що українські збройні сили швидко, динамічно змінюються в ту сторону, от яку розвивається і решта цивілізованого світу. І тут мова ж іде не тільки про зразки озброєння, ставлення до солдата, рівень моральної відповідальності, цінності, які існують в Збройних силах. Перш за все це. Технічне обладнання – це те, що нам допоможуть, це за пару років просто можна зняти, скажімо, там розбіжності. Тим більше у нас величезний оборонно-промисловий комплекс, якщо він не буде обслуговувати інтереси тільки своїх власників українських, а почне працювати на оборону і відкриється для зовнішніх впливів, він дуже швидко стане дуже цікавим, і в нього з'являться додаткові можливості. Є дуже багато готових інвестувати, приходити сюди працювати. Тих же американців, європейців, але і поза тим, це світ не замикається на НАТО. От є багато країн, які хочуть виробляти, виробляють різні типи озброєння. Це і, ми розуміємо, і Азія, Близький Схід, Латинська Америка, Африка. Тобто можна шукати, аби було бажання цим. Ну, поки що більше у нас розмов відбувається, ніж демонстрація. Отже, якщо ми реально почнемо змінюватись от в цю заявлену сторону, що ми будуємо сильну армію, яка готова протидіяти дуже серйозному супротивнику військовому, і вона вміє це робити ефективно, ось подивіться наші досягнення, вам вигідно нас прийняти, тому що із нашим супротивником, з яким ми вже воюємо, ви будете воювати. Насправді, до речі, от що цікаво, що все більше і частіше в західній пресі от починає лунати те, про що ми говоримо вже понад рік. Що ви можете не визнавати, що у вас холодна війна з Росією, там, шановні представники НАТО і ЄС. Ви можете, я, скажімо, це теж один з моїх останніх виступів, я прямим текстом говорю, ви можете навіть назвати, що у вас кохання з Росією. Але в цей час, що love affair у вас відбувається, така от бурхлива, але в цей час от росіяни втручаються в вашу виборчу систему. От вони проводять саботаж ваших мереж, вони проводять саботаж вашого інформаційного поля, вони впливають на бажання ваших громадян підтримувати ваші цінності. Та фактично, тобто, вони ведуть до вашого знищення, от тільки не військовими методами. Вони застосовують елементи економічної війни проти вас. Вони застосовують інші. Більше того, вони навіть військовими засобами вас провокують прекрасно. Літаками, субмаринами, кораблями, передислокацією військових формувань, скажімо, на Європейський театр військових дій. Це ж все, це ж вже і військові провокації починаються, або приготування. Отже, і от усвідомлення цього, от, зокрема, і той же та ж доповідь американських спецслужб про російське втручання у вибори американські, там приходить це усвідомлення. І це усвідомлення буде приходити, тобто нам не треба боятися, все розвиток от подальшої події у світі не буде обертатися тільки на тому, що Трамп хоче нормалізації з Росією, а там майбутній президент Франції скасує санкції. Можливо, це відбудеться все, можливо, але це зовсім не значить, що відносини між Заходом і Росією будуть нормалізуватися, або, значить, у них почнуться, кардинально зміниться щось. Ні, не зміниться, тому що
ні цілі Заходу, ні цілі Росії не досягнуті. Більше того, вони не сформульовані на сьогодні. Тобто вони на сьогодні і одні, і інші просто тестують, особливо росіяни. Вони перевіряють, як діти отсують пальці в розетку, от зараз ударить чи не ударить. Вони тестують грані можливого. І рухаються, будуть рухатись так далеко, як їм дозволять. Оця, значить, скільки буде цієї реальності. Тому не буде прекрасних відносин між Заходом і Росією. І тут і ми можемо допомогти в цьому переконатися. Решті світу тут не зовсім, тут не пасивний гравець. І ось на цьому, на усвідомленні динаміки відносин, повинна будуватися і наша стратегія, що ми робимо своєю безпекою. От ми повинні світ дійсно стає менш безпечним, але це не наш вибір і не результат наших дій українських. Більше того, навіть якщо ми от раптом, от Різдво було недавно, от в Різдвяну ніч взяли і помирились з росіянами, нікуди не дінеться Близький Схід, от нікуди не дінеться Китай, нікуди не дінеться Корея, нікуди не дінеться дуже багато того, що відбувається зараз в Африці. От все світ відбувається, ну фактично не тільки Росія тестує рамки можливого, це саме робить Китай. Те саме робить Сполучені Штати, відмовляючись від одних договорів в сфері ядерного озброєння, там на користь якихось програм розвитку озброєнь. Всі цим займаються. І ставки в безпековій грі зростають, і вони зростатимуть далі. Через те, оце, якщо повертатися до теми Пінчука, його статті і інших статей, які пролунали, це найслабше місце цих статей. Вони допускають, що, тобто вони чомусь виходять з того, що чимось пожертвувавши, ми вийдемо з цієї глобальної безпекової ситуації і гри, залишимось осторонь всіх цих процесів, у нас все буде безпечно, красиво, а решта там навколо нас битимуться і намагатимуться, штовхатимуться. Це неправда. Це дуже наївний погляд на речі. От ми будемо втягнуті вдалі. Тим то й шкідливий компроміс будь-який зараз, тому що чим би ми зараз не пожертвували, через деякий час, очевидно, доведеться знову чимось жертвувати. Тому що безпекова ситуація матиме динаміку, і якщо Росія, не дай Бог, продовжуватиме тиснути, ну, їй же ж не цікавий український Донбас, розумієте? Тобто не заради Донбасу вона це починала, є інші цілі, які не досягнуті. І Росія працюватиме над цим. Тому справа зараз не в компромісі, а от якраз вибудовуванні цієї стратегії, яким чином стати самодостатніми з точки зору безпеки і отримати от надлишок того, де ми, скажімо, чи не надлишок, а надбудова над системою безпеки нашої, от ці гарантії, що стосуються, ну, того, що ми самі ніколи не забезпечимо це ядерний компонент. Ось над цим треба думати, де і як, у кого його отримати, або як зняти, скажімо, загрозу, максимальну загрозу з боку Російської Федерації тут. Знову таки, її не треба перебільшувати, просто потрібно, очевидно, ну, такі рівень розвитку військової справи в Україні і втягнення України, інтеграція України в якісь об'єднання, які б зняли політичний, інформаційний і ментальний тиск теми ядерної зброї. Тому що вірогідність застосування проти України ядерної зброї, ну, принаймні цією адміністрацією Росії, дуже низька. Ну, коли ти говориш, що це один народ, стріляти по своєму народу ядерною зброєю, коли там мать городов русських, там ми хрестились, там ми молились і так далі, це все наше, от і все моє, русське, і раптом ти по своєму русскому почнеш стріляти ядерною зброєю, ну, очевидно, це не вписується в концепцію сучасної Росії, і так, як це бачить Путін, і як він представляє. Тому, ще раз кажу, тобто, це питання, ну, скажімо, більш теоретичне. Але, ну, все одно на нього треба шукати відповідь. Тому ось треба розуміти, що з нашим розміром, з нашим розташуванням на периферії російських інтересів, або, точніше, ми навіть не на периферії, ми в центрі російських інтересів, от, нам не дадуть спокійно жити. От єдиний тип спокою, який ми можемо отримати, і балансу з Російською Федерацією, вона буде тільки тоді, коли вона буде розуміти, що воювати з нами справа копітка. От, що це дуже затратно і незрозуміло, чим закінчиться. От, і краще попробувати з ними домовитися, ніж через коліно їх, там, скажімо, економічними, політичними, військовими методами переламати. Ось коли росіяни зрозуміють, що ті інструменти, які вони використовують проти України, неефективні, вони шукатимуть інші інструменти. Тоді ми почнемо з ними розмовляти, домовлятися. До того я не бачу ніякої можливості повернення до відносин, як були. Більше того, дуже наївні ті, хто вважає, що це відновить економіку України. Тому що
Возобновлення зв'язку з Росією. Так, з російською. Тобто, от у нас прийнято було все життя, от незалежно наше, розказували нам популісти, різні пропагандисти, вас ніхто не чекає в Європі. От, це правда, але правда в тому, сказала, політичні сили. Правда в тому, що нас ніхто ніде не чекає, так як ніхто нікого ніде не чекає. Але з Європейським Союзом ми маємо абсолютно іншу динаміку, яка не вкладається от уже оце от в ложу цієї пропагандистського кліше, вас ніхто не чекає. Європа відкривається для України. Так, вона не хоче на членство України в Європейському Союзі, вона пішла на торговельну угоду про зону відкритої торгівлі. Тобто ми йдемо шляхом зближення. Умови для нашого проникнення економічної роботи на Заході покращуються. Умови нашого проникнення і роботи на Сході погіршуються. Причому вони погіршуються планомірно не останні 3 роки. Вони погіршуються років 10 останні. Оскільки ми свідками були величезної кількості торговельних воєн, жодну з яких з Російською Федерацією не починала Україна. В Росії існує системний підхід до розвитку торгівлі, існує програма імпортозаміщення. Нехай вона, як і все в Російській Федерації, більше там нагадує Потьомкінську деревню, тим не менше, тобто, коли потрібно, вони згадують про ці програми, починають ставити бюрократичні якісь там перепони на шляху потрапляння українських товар, послуг на свій ринок. Тобто, скільки ми бачили цього, це ж безкінечні були приклади. Той же Віктор Пінчук скільки разів страждав, скажімо, від тих же абсолютно. Труби, да. Так. Ну, але знову таки, тобто тут фактично в Україні не було такого от сегменту ринку, от, який працює з Російською Федерацією, який би не страждав в той чи інший спосіб від таких от волюнтаристських дій Російської Федерації. Подивіться на інше. В Росії деградує економіка. Тобто, якщо ми от зараз знову ж таки, різдвяна ніч, ми, значить, у нас немає війни, немає загиблих, ми знову можемо торгувати, як були. Ринок російський зменшився. Упали ціни на нафту, у них грошей менше. Подивіться на динаміку, ніхто не хоче думати про це. Почитайте аналітику і відгуки білорусів і казахів про ЄвразЕС, про спільний цей економічний простір, як він працює. Так у них 5 років падає двостороння торгівля між усіма. Не просто там між Казахстаном і Росією, між Білорусією і Росією, але між Казахстаном і Білорусією падає. От так само. І падає і експорт, і імпорт для кожної країни. Так, тобто ці країни не розвиваються, але зростає їх торгівля з іншими регіонами, в тому числі з Європейським Союзом, там, із країнами Азії і так далі. Так, тобто динаміка абсолютно зрозуміла. Цей ринок для нас мертвий. Ми, якщо щось і отримаємо, це зовсім не компенсує нам ті видатки, а головне, не компенсує політичні і безпекові ризики. Тому що для Росії торгівля ніколи не є засобом економічної політики, а лише політики. Безпекової і так далі, і так далі. Тому нас ніхто не чекає в Росії. От чому правда сьогоднішнього дня. Ніхто. Більше того, нас будуть звідти вибивати постійно. Натомість, поки ми, скажімо, так, ми страждаємо, скажімо, наш оборонний комплекс постраждав перші роки війни, тому що припинилися якісь взаємодії з росіянами, контракти були розірвані. Але почекайте, ми ж зупинили або призупинили, або загальмували їхні програми реформування Збройних сил і переозброєння. З 6 фрегатів тільки 3 на Чорному морі з'явилися. І решта взагалі не зрозуміло, чи будуть добудовані. Таких прикладів є дуже багато в авіації і так далі, і так далі. І якщо ми відновлюємо ці контакти, ми допомагаємо росіянам переозброїтись. Отже, зростає загроза для нас. Отже, ми повинні будемо більше грошей вкладати так чи інакше в оборону. Невигідно нам зараз відновлення повноцінного співробітництва з Російською Федерацією. Невигідно. Це нам шкодить. Очевидно, перед тим, як, знову ж таки, повертаючись до цієї логіки, про яку я говорив, що нам спочатку треба привчити для цивілізованого діалогу з Росією, нам треба привчити росіян, що краще з ними говорити, ну, десь так, як там з Польщею, там, чи з Францією. От, не варто намагатися їх об коліно грубо ламати. Так, ось. Для цього потрібен, я думаю, пережити таке, знаєте, своєрідне. Ну, якщо не обнулення, ми ніколи не вийдемо з Російською Федерацією на нуль у торговельних відносинах. Ну, принаймні, ще довший час будуть існувати якісь там транзит енергоносіїв. Навіть якщо ми не будемо купувати напряму, то принаймні для європейців це буде потрібно, і ми будемо йти на існуватиме якесь співробітництво там в сфері ядерної енергетики. Ми поки що не є самодостатні. Хоча треба навчитися позбавлятися від цього, від залежності від одного джерела, яке б воно не було. Мова йде про твели, там і про захоронення всіх цих відходів. Але ну, ми все рівно повинні будемо пережити розлучення. Пережити розлучення з Російською Федерацією, причому повне. От яке, мені здається, на якомусь етапі, можливо, на цьому році ми дійдемо і до розриву дипломатичних відносин. Ну, ви по-другому принаймні... щось поворачуєтесь. Совершенно в другу сторону. Ведь. А мир хоче від нас другого, похоже. Нічого подібного. Світ від нас нічого не хоче. Да світ, у світа, ну,
Питання зовсім не в тому. От, це, знаєте, така ця україноцентричність, от, від неї треба позбутися. Ми зовсім не та держава, через яку відбуваються воїни, от, там, між кимось і кимось, не та, яка впливає там, величезною там, мірою на світові ринки. Ну, ладно, хоч санкціонні війни, та все-таки буває. Санкції та хоч. Так ні, вони ж відбуваються не тому, що захищають Україну, а тому, що Росія порушує правила міжнародного співжиття, вона порушує міжнародне право. Тобто в даному випадку санкції, і на цьому треба Україні дуже жорстко стояти, чітко в діалозі, перш за все, з самим Європейським Союзом. Ви не нас захищаєте цими санкціями. Можливо, вони в якомусь, до якоїсь міри стримують Російську Федерацію, але, повірте, зовсім не так, як наші мотопіхотні бригади от на Східному фронті це роблять. От вони стримують Російську Федерацію. А ви лише подаєте певні сигнали, от, які в Росії читаються, що ну, от вами незадоволені. Тобто ми вам вдячні, що ви це робите. Так, це їх примушує трохи думати більше росіян, ніж тоді, коли вони починали агресію в 2013 році проти нас. Але, тим не менше, це зовсім ну, не те, що захищає Україну. І ви це робите для себе. От, тому що ви відстоюєте власні принципи. Тому що ви не хочете, ви даєте їй цей сигнал не тому, щоб вони припинили в Україні це робити, а тому, щоб вони не робили це проти вас. От чому ви вводите ці санкції. І це правда. Це правда. Ці санкції – це реакція, це зі страху, так, з несприйняття того, що робить Росія, щоб показати, що далі не робіть цього, бо буде ще гірше. Але далі де? В Україні це вже відбувається. Так, і ми говоримо, що для того, щоб зупинити в Україні, треба більше. От якраз на більше вони не йдуть. Отже, мова зовсім не про Україну. І не треба от на ці пропагандистські кліше євробюрократів попадатися. Вони дуже люблять перебільшувати свій внесок в оборону України, в розвиток і так далі. І так далі. Ми вдячні кожному за все, і вони дійсно допомагають. Але ну, треба реалістично дивитися на речі. От тому, і знову ж таки, Європейський Союз не визначає фактично, він не має якоїсь стратегії, лінії поведінки, виробленої з Російської Федерації. Вони реагують. Вони реагують так, як і ми, до речі, реагують на дії Росії. Подождите, так що, всі ініціативи тоді сходять з Росії, що ли? Тому вона на першому етапі змогла досягати того, що вона хоче. Так. У росіян було бачення, принаймні була якась лінія поведінки. У європейців єдина лінія поведінки була – ми торгуємо, для нас стандарти, принципи, квоти, от, спільний ринок – оце цінності. Оце наше. А це оборона, безпека. Ну, тому вони страждають від потоку мігрантів, тому що вони не захотіли займатися безпекою регіонів, які поруч з ними. Подождите, в отношенні, от, наприклад, Росія-Штати. Росія теж ініціатор от, всіх? Ні, там зовсім інакше. Перш за все, з точки зору економіки і інтересів, Росія майже нічого не означає для Штатів. От, у них там сміхотворна торгівля, яка, ну, вона там більша, ніж українсько-американська, звичайно, але, тобто, ну, там обсяги двосторонньої торгівлі, це зовсім не те, що страшно втратити навіть Росії, не те, що США, навіть Росія. Але Росія зацікавлена в торгівлі, тому що за всі ці нафтодолари свої вона купує технології і високотехнологічне обладнання, яке, перш за все, потрібне для видобутку енергоносіїв, тому що самі вони цього обладнання не роблять і технології не мають, і для переозброєння. От для чого потрібні технології американські в Росії. А Росія для США ну, взагалі нічого не значить. От через те США зовсім інша була. І через те менше, у них менше зв'язків і менше вплив на політику. Америка все-таки далі, і в Америці існує достатньо сильний такий комплекс от, власне, такого егоцентризму. І впливати на американську політику значно важче, ніж скажімо, на європейську. Або на ну, про українську взагалі не говоримо. Так? Тобто Америка більш захищена від цього, більш розвинена національна якась школа там політики і так далі, і так далі. Ні, подождите, прежде чем вы это скажете, ну давайте же вспомним вот отчет разведки, которая опубликовала о том, что могут быть компрометирующие материалы у спецслужб России, что на когда кого? Выходит на Трампа. Ну, так, вот а кем был Трамп? Не, ну, на мільярдера можуть бути компрометуючі матеріали в будь-якому готелі і сауні, розумієте? Тобто, але хай от вони знайдуть на якогось політика, того, хто був в політиці, от приймав рішення. Тобто, ну, очевидно, ні. Більше того, подивіться, яка ж реакція, розумієте? Тобто, тільки щось росіяни намагаються робити, от та ж сама доповідь розвідки американської свідчить, що найбільш активна фаза розпочалася в 16-му році, якісь підготовчі були в 15-му році. Ну, бачите, тобто вони вже знають про це. І судячи з усього, вони знали про це
вони знали на це вже, тобто у них не було ніяких сумнівів на початку літа минулого року, 2016-го. От справа в тому тільки, що Обама не був готовий, бачите, він зараз заявляє, що він недооцінив масштаб. Але, ну, я про це навіть писав, будь-хто може перевірити. У серпні минулого року в New York Times вийшла стаття Енн Епплбаум. Це така блискуча журналістка, політолог, дружина колишнього міністра закордонних справ в Польщі. Сікорського, ну, але вона, так мовити, цінність і в тому, що вона журналіст, колумніст і так далі. Вона опублікувала статтю, де розписувала от все, оцей звіт американської розвідки, вона виклала як можливий сценарій то, що хоче досягти Росія в Америці. Тобто підрив довіри до системи і виведення свого кандидата. Ну, але це свідчить про що? Що американські спецслужби вже її підготували до цієї статті. Зрозуміло, що не вона така геніальна. От, а судячи з усього, американські спецслужби не могли, не досягали реакції Обами потрібної і змушені були піднімати от громадську думку, занепокоєність, стурбованість от такими обхідними шляхами, що їм вдалося. Тому що там існує національна дуже сильна школа, там існує вільна преса, існує величезна кількість інститутів дослідницьких і так далі, і так далі. І все це дозволяє американцям, взагалі, американська політична система відрегульована таким чином, от вона досі до Трампа працювала, це достатньо безперешкодно. Вони, чому вони не переживають такі бурхливі кризи, як інші країни? Вони, як правило, через оцю розвинені системи преса, контроль за владою, різні інститути дослідницькі, величезна кількість тих, хто контролює громадські організації, які контролюють владу, вони відсортовують проблеми, які мають перспективи перерости у величезні кризи, ще на етапі, коли вони проблеми. І вирішують їх відразу. Ось в чому сила американської системи, і в тому числі і бюрократичного апарату. Вони вчасно помічають і, як правило, знаходять правильну, адекватну відповідь. Це не у всіх існує така система. Навіть у дуже розвинених демократіях далеко не у всіх. Ну, я ж не можу не відреагувати. Богдан, ну, послушайте, коли виходить Хіларі Клінтон і говорить, що Росія вмішується у вибори в Штатах, і не просто вмішується, а вмішується активно, при демократе, президенте, 8 лет, который был президентом. Извините, так чем он тогда занимался? И его спецслужбы под его руководством? Ну, нет, еще... это важный еще нюанс. Богдан, может быть, я преувеличиваю, да, намеренно сейчас, да, немножко, да? Но ведь на самом деле мы же как привыкли? Мы привыкли, что в Америке там оно все это работает. И вдруг выходит американец, который говорит, да нам Россия чуть ли не президента выбрала сама, там взяла, все подмешала. И тогда мы сидим здесь в Украине и думаем, ёлки зеленые вообще, ну если уже, помните старый, да, не, значит, там, то что тогда? Значит, ну, перш за все, спецслужби американські не давали оцінку, до яких наслідків призвели російські втручання, і не могли дати. Ну, я думаю, що ніхто з нас не може вирахувати вплив цього компромату, який виливався там на Хіларі Клінтон, на результат виборів. І ніхто в США там не має таких, тільки у Трампа є така ідея, що оці всі звіти – це проти його президентства. Інші ставлять питання зовсім інакше. Тобто тут копалися росіяни. Нам треба знайти, як вони це робили, от що вони робили, і покарати. Чому не робити це публічно? Копайте собі там тихо, як вони це робили до сих пор. Сохраняє імідж великої держави так би, всіх і всіх цих флерів. Так би і було, якби це не стосувалося публічної сфери. Тобто дії росіян вперше от настільки глобально, масштабно заторкнули саме публічну сферу, сферу публічної політики, президентські вибори. Тут вже немає вибору, тому що це ну, знову ж таки, Хіларі Клінтон робила з цього кейс, так, тобто виступаючи про це. Але американці, очевидно, виборці сприйняли це зовсім інакше, так, тобто у Трампа була дуже ефективний спосіб позиціонування себе. Я проти істеблішменту, бо істеблішмент вам не дає результату. Через те, ну, це, чому це сильна постановка фрази? Ну, бо всі незадоволені. Ну, істеблішмент – влада. Тобто я не з влади. Влада не дає результату. От, і все, що робить влада, відповідно, це погано. Так? Ну, значить, через те, якщо влада говорить щось про російське втручання, цьому ми не віримо так само, як всьому, що говорить влада. Тобто, і це зразу на периферію питання відсуває. От, тобто, воно, але, ну, подивіться, який шум був. Тобто, ну, Америка реагувала. Тобто, це, очевидно, не дійшло. Ну, зрештою, очевидно, це переконало більшість виборців у США. Ну, розрив вже на користь Хіларі Клінтон 3 мільйони.
майже 3 мільйони, трохи менше 3 мільйонів голосів. Ну, президентом то став Трамп. Ну, знову таки, тут ж є ще особливості виборчої системи, тобто мова йде про необхідність там перемогти в Штатах, а не, значить, набрати більшість голосів, так? От, тому, ну, не можна сказати, що це пройшло, ну, ніхто не помітив, не відреагували. Як на мене, не відреагував адекватно лише один чоловік у США, от Барак Обама. А як би ви хотіли, щоб він відреагував, інтересно? Та, ну, зовсім питання ж не в тому, як би я хотів. Ну, тобто, я в чому я бачу? Тобто, коли гра була зіграна, от, і відповідно до тих висновків розвідки, які поділяє президент Обама, росіяни чи своїми зусиллями, чи частково своїми зусиллями, чи без своїх зусиль досягли бажаного для них результату, обрали президентом Трампа, тоді Барак Обама вислав 35 російських дипломатів з країни. Ну, це абсолютно неадекватний рівень реагування, тобто, і очевидно, у нього інформація про рівень цих втручання була, тому що ми пам'ятаємо, в серпні почалися хвиля така занепокоєння, що можуть бути зламані машини, механізми і системи для голосування, так, і зразу пішла відкат інформації з ФБР, що ні, ми все перевірили, тобто ні, там неможливо, там ми перевірили, немає, так далі, так далі. Тобто, були ж дії, і він розумів, що, тобто, масштабність інформація була ця, він не хотів брати її до уваги. З різних причин, можливо, хотів спокійно дожити, значить, свої півроку президентства чи рік останні без потрясінь і криз. Він не реагував достатньо гостро з тим, щоб перешкодити от цьому. Він дозволив цим впливам бути реалізованим. І про це звіт. Фактично, цей звіт розвідки більше критикує не Трампа, а Обаму. Тому що його адміністрація, маючи інформацію розвідок, не скористалася нею, не прийняла ті політичні рішення, які зобов'язана була для захисту своєї політичної системи. І таким чином дозволила реалізувати впливи вороже настроєної держави. Ворожі впливи, вони так і називаються, тобто абсолютно відверто називаються ворожими в звіті американських спецслужб. Тому це неадекватно. Як, я не знаю, я не володію тією інформацією, якою спецслужби володіють американські і президент Обама. Але, ну, очевидно, він не дозволив, він не перешкодив Путіну реалізувати свій план. Тому недостатньо. Богдан, ну, от дуже важливий вопрос. Я от читала, ну, читаю постійно вас, да, і от у вас було дуже цікаве таке зауваження, да, мир скатується в чорну діру. От в одному з своїх, там, в одній з своїх робот ви написали об этом. І от найбільший страх – це залишитися на самоті для України. От об'єднуй всі ці речі. Ну, це у нас, це я намагаю рефлексувати на от дискусію, яка в Україні відбувається. От ми цього дуже боїмося. Що ми ж боїмо, на які у нас найбільші страхи? Що от вони за нашою спиною домовляться, значить, і так далі, щось там відбудеться, якийсь торг глобальний. От, Главний вопрос, можна зараз головний вопрос формулювати? Вони домовляться за нашою спиною? Це головне запитання. И на самом деле вот серьезно, потому что ведь многие же говорят о том, что вот Трамп может говорить с Россией теперь дальше, выборы в следующем году. Вот каким 17-й год будет для Украины? Какие новые вызовы? И главный вопрос, они действительно смогут договориться за нашей спиной? И можем ли мы что-то эффективное противопоставить этому? Так, а мы и противопоставляем. Власне кажучи, Что мы противоставляем? То, что наши ребята там добровольцы стоят? На фронте, да? Да подождите, ну так сколько так, а как, а про что можно? Скажи, сколько можно кто жизни? Сможет домовитись, кто сможет домовитись, чтобы украинцы не захотели защищать Украину? Ну, це до цього може хіба наша влада призвести, що всі плюнуть і скажуть, що ми ситі по горло Україною, тобто за цю державу більше ніхто воювати не буде. Тобто ви вважаєте, компромісів не буде? Путін про це не домовиться ні з ким. Це наша суверенна воля, вона, я, ну, тобто, при всьому розчаруванні там політичної системи України, яке ми спостерігаємо, нема таких настроїв в українському суспільстві, та ну його, значить, цю державу захищати. Ну, у певної категорії є, звичайно, тобто є у нас і дезертири, і ті, хто намагається там не попадатись в воєнкомати, розказують, що це не їх війна, що вони там не Порошенка не будуть захищати на фронті. Але все ж таки, тобто, у нас достатньо тих, хто йдуть і розуміють, що вони захищають там не фабрики Порошенка, а вони захищають от свою сім'ю, захищають право жити. І про це ж домовитися не може Трамп із Путіним. А вона другого може договоритися. От ви зараз на здоров'я. Вони, звичайно, домовляться ні. про щось. Ні, я говорю о других речах. Ось, дивіться, ми залежимо сьогодні там від міжнародного фінансування, міжнародної підтримки різної. Не кажеться ли вам, що фінансова, другі види підтримки могут быть обменены вот на каком-то уровне глобальном в обход нас. Вот это главный вопрос, который по-настоящему украинцев уже беспокоит. Потому что, конечно, мы можем сказать, что там стоят наши ребята и умирают за родину. Да, конечно, это правда.
Но, а от другі, це совершенно другі уровні. Ну, давайте скажемо так, що окрім тих хлопців, які от зараз мерзнуть в тих окопах, є ще їх сім'ї, є ще величезна кількість людей, конечно, не на фронті, які хочуть, щоб ця країна була. І вона, чесно кажучи, існує зараз тільки тому, що люди хочуть, щоб вона існувала. Не завдяки уряду, там, не завдяки якійсь політиці, а тільки тому, що от велика кількість українців, не будемо казати, яка, не знаю, але от хоче, щоб була Україна, щоб вона була ось такою, щоб там було вільно якось жити, спокійно. Ну, про щось будуть домовлятися, звичайно. І, очевидно, розмір допомоги Україні зменшуватиметься, і не треба тут все прив'язувати винятково до якихось домовленостей за нашою спиною. Абсолютно чітко, що зрозуміло, що Трамп буде проводити політику на зменшення цієї допомоги. От цю політику проводив би будь-який інший уряд. Ну, те, що стосується, наприклад, грошей фінансування МВФ, ну, ми бачимо, що у нас проблеми його і так отримати без будь-яких змов за спиною. Так? Тобто тут щось не робиться в Україні, і це причина, чому сюди не може прийти більше грошей. Та допомога, яка є військова, ну, скільки там, 300 мільйонів, чи, здається, чи 500 мільйонів на 3 роки, чи 300 мільйонів на 3 роки. Ну, ми виживемо без неї. Нам, ну, воно зайве не буде. Там, дякуємо там за там радари, за комусь там за ковдри теплі, комусь там за аптечки. От, це допомагає правильно оснастити наших солдат на передовій, але, ну, це не допомагає там вигравати війну або бути стійким. Тобто, ще раз кажу, всім вдячні. Насправді, тобто, люди допомагають, вони не зобов'язані, але допомагають. Яка інша допомога? Що стосується фінансової допомоги, ну, я не думаю, що можливі якісь домовлення в цьому плані. Зрештою, Росія розуміє, навіть якщо в неї є плани якісь там, значить, взяти, ну, швидше за все, вони і є, підкорити Україну. Мені здається, вона абсолютно не проти, щоб Україну підтримували поки на плаву, щоб Україна могла на якомусь рівні розвиватися. От, а не завалилася, не рухнула, і все це, значить, не впало на їхні плечі нещасні. Вони вже Чечню з Кримом не можуть прогодувати, а тут прогодувати всю Україну. Ні, подождіть, чому росіяни будуть захватити? А я говорю о сфері влияння. Ні, так і вплив. Тобто, для, ну, бачите, ми ж весь час співпрацювали з МВФ, там, із Європейським Союзом, але це, ну, зовсім не перешкоджало росіянам реалізовувати свої сценарії впливу на Україну. Тому я не думаю, що для росіян це взагалі, ну, проблема, що сюди там приходять якісь там транші допомоги, чи ще, що це хтось навколо цього буде торгуватися. От, за це нам треба торгуватися, щоб сюди більше грошей йшло, і щоб вони приходили. Тому, ні, є держави, які будуть допомагати в тому ж Європейському Союзі, наші найближчі, там, скажімо, і поляки, і литовці, латиші, у них, можливо, менше ресурсів, але і з ними можна і виробляти зброю спільно. Вони готові, вони вже давно готові. Вони плюнуть, тим більше, якщо будуть, скажімо, якщо їхні національні еліти будуть незадоволені тими домовленостями, а вони ж теж за цим слідкують. І вони теж за це будуть дуже болюче переживати. Якщо, не дай Бог, хтось за спиною українців домовиться, там, Путін із Трампом, вони ж це сприйматимуть як про себе. Вони ж розумітимуть, що все, що наступними будуть вони. Тому їхня готовність допомагати буде тільки зростати. От, і вони будуть нас підтримувати от у цих міжнародних наших діях, акціях, щоб розламати ці будь-які теоретичні чи практичні домовленості за нашою спиною. Тому ні, ми не опинимось в ізоляції. Але рівень допомоги, ну, перш за все, рівень бажання допомагати нам падає. Воно падає, особливо в цьому році, просто катастрофічно. Нами страшенно нещасливі через корумпованість, через неефективність, через непослідовність. От все це є. Навіть те, що там нам почали останнім часом робити компліменти, що от в Україні є прогрес там. Ну, прогрес – це такий своєрідний комплімент. І ми ж розуміємо, що тим же євробюрократам, які почали частіше це говорити, ну, треба ж теж там якісь звіти перед своєю публікою робити про те, що от те, що вони в Україну тисли, воно дає результат. От, але, ну, ми ж, якщо запитаємо українців, у них буде, ну, песимістичніший погляд на речі про те, як, а це основний критерій оцінки, що люди думають, їм стало краще жити чи не стало. От, тому і цей критерій так чи інакше впливає і на міжнародну спільноту, тому що вони всі розуміють, як, що українці думають. Ми відкрита держава, скільки соцопитувань і так далі, все це відомо. Тому нам менше, да, нам хочуть менше допомагати. Це не тому, що хтось домовився, тому що ми не дотягуємо до того рівня, який би ось людей робив би зобов'язаними нам допомагати, або ні, це проблема в нас більше. От, тому ні, не буде ніякої ізоляції України, хоча
допомога зменшиться, можливо, і це буде дуже болісно для нас. Можуть розсипатись санкції, принаймні їх частина, проти Російської Федерації. Але знову ж таки, ну, до цього треба вже було бути рік як готовими. І запропонувати контргру, ми можемо запропонувати те, що європейці і американці сприймуть. Тому що, ще раз кажу, ми про це вже сьогодні говорили. Динаміка ж негативна відносин між європейцями і росіянами. І це нікуди не дінеться. Проблеми, які між ними є, нікуди. Вони не домовляться про свої проблеми. Не те, що за нас не домовляться. От, це нікуди не дінеться, конфлікти, які є між ними. І ми б вже давно могли підказати, що окей, важко для вас там банківські санкції, запроваджуєте проти ВПК масово російського. Ну, нам оце зараз важливіше, так? Скажімо, щоб вони не могли переозброюватися, так? І щоб вони не виходили на міжнародні ринки зі своєю зброєю. Тобто, ну, є якась контргра, яку цілком у світі, знову ж таки, мої контакти показують, що дуже багато така, чому ви так активно про це не говорите, це ж правда. Тобто, дійсно, і у нас всі розуміють, що ударить по російському ВПК, це супер, це, бо вони ж нас провокують, вони ж літаки посилають до наших кордонів і так далі. Це те, що ми повинні робити, там морські санкції і так далі. Все можна говорити у світі. І можна пропонувати контргру, казати, ми розуміємо, вам важко, так, але якщо от банківське там і так далі, ви хочете розміняти, щоб вони там знову ваші яблука продавали в себе. Окей, зробіть ось це. Оце правильно. Оце вам піде на користь, це всім нам піде на користь. От можливості для цих розмов у нас і для торгів у нас є так само, не тільки Росія їх має, Сполучені Штати Америки. Тобто треба мати інтелект, бажання, активність. І ця гра в Україні є, вона нікуди не дівається. Ну, більше того, бачите, багато хто прогнозує, що Трамп не дуже довго то й дружитиме з Путіним, враховуючи певні особистісні, там, скажімо, якості одного і іншого. Тобто обидва мачо, якщо одному мачо здасться, що інший його недостатньо поважає, там, то може бути така істерика от у сім'ї, що, значить, не переживе ця сім'я. От, розлучення наступить дуже швидко. Тим більше, дуже сильний тиск на Трампа вже йде щодо його програми по Росії в засобах масової інформації, експертна спільнота, політики, Конгрес, дуже багато хто незадоволений. До нього теж тиснутимуть. Нема для нас катастрофи. Для нас складні зовнішньополітичні обставини будуть, але вони складні глобально, ще раз кажу. Тобто, на жаль, зростає оця чорна діра, я не мав на увазі Україну, я мав на увазі світ. Да, так. Світ. Тобто, чому? Тому що змінюється правила гри. Тобто, якщо раніше було прийнято вважати, що є міжнародні суди, куди треба звернутися, і вони можуть вирішити конфлікт між державами або диспут, то зараз ми бачимо, Китай робить заяви, нам ваші рішення, там, ми тут острів побудуємо, на ньому тикнемо воєнну базу, і вона тут буде. От, і буде. І нам не важливо рішення, ми не сприймаємо рішення ваших судів. Росіяни те саме кажуть, Європейський суд з прав людини, та кому це взагалі інтересно. Так? Тобто, от розвалюється та система, яка 20-30 років тому вибудовувалась. І натомість приходить бажання застосовувати силу, демонструвати її принаймні. Застосовують ще не всі, там проти нас, можливо, вже росіяни застосовують, або в Сирії, в інших регіонах ще не так активно, але до того йде. От, тому що кожен піднімає ставки в цій грі. І насправді, повертаючись до того, що ми почали, тим-то і неправильна концептуальна пропозиція жертвувати чимось у цей момент. Ставки ростуть. Тобто, якщо ми зараз вийдемо з гри, ми нічого взагалі ніколи не отримаємо. Нам теж треба піднімати ці ставки. Це небезпечна гра. Не ми її почали, але ми змушені будемо її грати. Або програємо. Ну, я даже хорошая концовка, даже интервью, поднимать ставки, хорошая идея это. А есть у нас за счет чего эти ставки поднимать? Так, звичайно. Ну, те, що від нас всі очікують. Перш за все, що ми далі будемо дуже вперто оборонятися і дуже швидко розвиватимось в оборонному плані, тобто ставатимемо гравцем, на який, тому що, бачите, навіть якби ми були більш активні в військовому плані, в оборонному, Росія, можливо, б і в Сирії не змогла б так би себе діяти. Ми б, можливо, прив'язали б більшу кількість російських військ до своїх кордонів, і вони, можливо, б не досягли того, що досягли в Сирії. Тобто ми могли грати. Ми могли грати і в Сирії, скажімо, там десь проти російських військ. Ми не граємо цю гру. Ось де ми повинні. Тобто наша здатність оборонятися, захищатися в військовому плані, протистояти Росії є моментом притягання для регіональних держав, крім того всього іншого. Грузія, Молдова, Прибалти, вони всі дивляться. І це якраз та регіональна впливовість, яка може зіграти для України, коли до нас будуть тягнутися інші. І, звичайно, внутрішні реформи. Тобто, чим ми відкритіше ставатимемо, чим простіше буде бізнес,
бізнес, тим, чим більше приходитимуть сюди іноземні інвестиції, так, тим, чим більше тут буде інтересу інших країн, ну, такого інтересу відкритого, транспарентного, тобто от, фінансів, інвестицій, тим більша вірогідність того, що Володимиру Путіну пояснюватимуть, що ні, тут не можна так діяти, тому що тут занадто багато наших інтересів. Ось от чому наша гра, тобто ставати більш важливим для інших гравців. Поки що і через корумповані, через те, що сюди бояться, тільки свої вкладають, ну, вкладають. Спочатку виведуть, потім, значить, як іноземні інвестиції показують. Це кіпрські, там, голландські, це багато цих схем існує, так, офшорні інвестиції. Ну, ось де зміна, ось де у нас найбільший насправді потенціал. Тобто, чим більше ми ставатимемо цивілізовані, відкриті для цивілізованих країн, для їхньої гри тут. Гри, ще раз кажу, тобто, я не про політику вже говорю, про економіку, про фінанси, про інвестиції. От, тим більш цінними ставатимемо. А поки що ми проблема. Ми проблема, і так, як ми себе позиціонуємо як проблему. Ми воюємо. От як позиціонує себе зараз Україна. І ми не хочемо мінських домовленостей, ми не хочемо от, компромісу, ми не хочемо того. Ну, так слоника не продаси. Спасибо огромное. Богдан Еременко, глава правления Майдана закордонных справ, был сегодня у нас в гостях. Богдан, спасибо вам огромное. Дякую. Спасибо. Успехов Майдану закордонных справ. Всегда с удовольствием читаем ваши разработки, статьи. А вы оставайтесь с нами, мы продолжаем прямые эфиры на Ukrlive TV. Богдан, спасибо еще раз.